На E3 Bethesda меню купили на троих. Покушали. Ну, воно, та радість. От, ну, от саме та радість. Зараз я побачив, що відкривається Макдональдс, тому вирішив підзаробити трохи гроші, так я студент. І ось так от. Але також хотів собі замовити Макдональдс, але це не склалося з цим. Замовив десь о 9-й, там було заявлений час вчора, ще, що буде о 8-й починатися, почали о 9-й робити замовлення. Виставний столик можна там брати, пакувати, будь ласка. Мене відмінили замовлення. Я приїхала, але, мабуть, все. Ну що ж. Мабуть, з якоїсь сторони я рада, що в нас є Мак, а в Росії, ну, що його не буде. Ну, нехай буде правда на нашій стороні, і виробники будуть підтримувати правки.